змусити покоління Z полишити свої гаджети, встати з лавки запасних та зайнятися доступними видами спорту, направлений спортивний рух Junior Z. Його лідер Олександр Педан каже, що 33 сьогодні презентовані в Хмельницькому спортивні модулі обов'язково сподобаються дітям. Сподобатися настільки, пояснює лідер руху Junior Z, щоб школярі полюбили уроки фізкультури і забули б їх прогулювати. Я чекаю, що вже в наступному році діти будуть йти на уроки фізкультури із задоволенням, з усмішкою, тому що в них буде право вибору нових видів спорту, що наші фізруки стануть суперменами в їхніх очах, і діти будуть прагнути йти за ними, і що діти будуть кайфувати на фізрі. Презентовані 33 спортивні модулі схвалили в Міністерстві освіти і науки України як рекомендовані в якості занять на уроках фізичного виховання та в позаурочний час, підтвердила науковий співробітник відомства Галина Коломоєць. Це фрисбі, аеробіка, петан, черлідинг, хортинг, бадмінтон, самбо, флорбол. Тренер з флорболу або ж хокею на підлозі вважає цей вид спорту прийнятним і для хлопців, і для дівчат будь-якого віку. Головне – зацікавити дітей. Флорбол підходить до всіх дітей, з малими просто мати треба особливий підхід. А доцент Львівського державного університету фізичної культури, яка презентувала бадмінтон, вважає його корисним для здоров'я та написала про це кілька наукових робіт. Цей вид спорту дозволяє на обмеженому просторі дістати задоволення для дитини, дістати фізичний розвиток для дитини, розвинути координацію, спритність, покращити зір дитини, покращити осанку дитини. Тобто вид спорту дійсно є унікальним. А ці хлопчики, які займаються боротьбою самбо, кажуть, уроки фізкультури відвідували б залюбки, якби на них опановували прийоми самооборони без зброї. Там ми тільки розминаємося і бігаємо естафети. Хмельницький обрали першим містом для презентації проекту. Школи, які доєднаються до Junior Z, отримають безкоштовно спортивні снаряди. Фізкультурники, котрі урізноманітять уроки черлідингом, воркаутом чи питанком, отримають премію. Учитель фізичного виховання Солопковець Ярмолинецького району Володимир Бакогинчук каже, вже обрав для своїх вихованців види спорту. В принципі, всі модулі актуальні. Но саме більше сподобалось фрисбі, чесно говоря. У травні цього року в Києві планують провести перший захід із представлених видів спорту. Це будуть не змагання, а показовий фестиваль для фізкультурників і школярів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.